владою всеукраїнський телевізійний проект, у якому кожен з вас, кожен, хто молодий, амбітний, хто не боїться кинути виклик долі, може стати причетним до розбудови держави, до розбудови України. Сьогодні з вами буду я, Тамара Митричук, дві генерації українських політиків і наша прекрасна молодіжна аудиторія. Вітаю всіх, хто з нами. Тема сьогоднішньої нашої розмови – формат влади, державний устрій. І перед тим, як наші молоді політики матимуть по дві хвилини, аби виголосити свої декларації, своє бачення держави, я з задоволенням представлю наших арбітрів. Микола Присяжнюк, народний депутат України, фракція Партії регіонів. Лілія Григорович, народний депутат України, фракція НУНС. І я оголошую початок першого туру «Позиція». Тарас Киричан, місто Виноградів, Закарпаття, перекладач японської та англійської мови. Тарас Киричан, 21 рік, місто Виноградів, Закарпатської області, студент Інституту філології Київського національного університету імені Шевченка, учасник програми сприяння парламенту України, неодружений, захоплення іноземні мови, подорожі, східна культура, життєве кредо, чесний із собою, чесний з людьми. Добрий вечір, шановна громадо, добрий вечір, шановне журі, пані Тамаро, добрий вечір, Україно. Я би хотів сьогодні вам розповісти про те, які, на мою думку, найгостріші проблеми на сьогодні є в Україні і моє бачення вирішення цих проблем. Дозвольте пояснити вам, як я бачу державу. Держава – це єдине ціле, яке складається з трьох рівноцінних одиниць. Це є центральна влада, це є органи місцевого самоврядування і це є суспільний інститут, тобто народ. Кожна із цих одиниць, кожен із цих елементів зараз потребує негайного унормування. На найвищому державному рівні відбувається просто неймовірно жорстке протистояння президента та прем'єра. Іде боротьба за президентську владу. Оце перетягування канату, оця боротьба інтересів, базована просто на владних амбіціях особистих, власне, найвищих посадовців України, вона призводить до того, що люди не можуть виконувати свої прямі обов'язки, покладені на них Конституцією. Я пропоную досить радикальне рішення – внесення змін до Конституції України, які би обмежували повноваження президента, втім залишаючи за ним право виступати гарантом Конституції. Але в той же час уряд мав би, отримав би шанс бути сформованим тією політичною силою, яка би отримала найбільшу кількість голосів на виборах. Відповідно, уряд би міг продовжувати її програму. Так? Але, на жаль, за даною виборчою системи, навіть такі радикальні рішення вони ні до чого не приведуть. Насамперед, ми мусимо змінити виборчу систему на таку, коли ми будемо бачити, за кого ми конкретно голосуємо, з відкритими списками. Коли це буде змінено, можна проводити якісь радикальні зміни до Конституції. Друга одиниця – це органи місцевого самоврядування. Вони зараз не мають реальної влади. Влада на місцях, коли органи місцевого самоврядування отримають владу, вони будуть відповідальніше відноситися до своєї роботи, тому що вони, власне, самі будуть відповідати за добробут у місті, в селі чи в районі. І третє, найосновніше, що б я хотів сказати, народ має бути активним. Народ не має тихо терпіти і скаржитися на владу. Ми мусимо сформувати громадянське суспільство, яке навчиться критикувати, контролювати владу, брати активну участь у житті держави. Дякую. Олександр Святенко, Харків, секретар райкому КПУ. Олександр Святенко, 23 роки, місто Харків, студент Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Василенка, другий секретар Дергачівського райкому КПУ, редактор інтернет-видання «Комінформ Харків», неодружений, захоплення, фотографія, життєве кредо «Якщо не я, то хто?». Добрий вечір, уважаема Україна, добрий вечір журі, добрий вечір пані Тамара, добрий вечір всі молоді люди, добрий вечір вся Україна. Я би хотів сказати, що зараз в Україні дуже великий кризис влади, кризис економічний і кризис фінансовий. Я би хотів предложити всьому народу України об'єднатися, незалежно від того, в якому регіоні ми проживаємо, і вместе взять власть в свои руки. То есть народ Украины должен выбирать своих народных депутатов, которые бы отчитывались народу Украины. Народу Украины должны быть подотчетна вся судебная система,
вся исполнительная система, то есть народ Украины должен быть вверху. Я также предлагаю изменить институт президентства, точнее, убрать его полностью. То, что мы видим сейчас в регионах, большое противоречие между исполнительной властью, то есть администрацией, которая назначается только президентом, и между местными советами. Так в городе Харькове как раз и существует такое противоречие, и мы видим, что власть на местах не справляется со своими обязанностями. Я также предлагаю, чтобы народ Украины все-таки понял, что он является главным, и что народные депутаты, которые сейчас избраны, чтобы они были народными депутатами, а не депутатами над народом. Хочу пожелать всем самого лучшего, хочу пожелать всей Украине процветания и всего самого наилучшего, чтобы они могли себе представить. Хотел бы поблагодарить вас за внимание. Очень спасибо вам большое. Дякую, Олександре. Пожалуйста. Інна Яковлева, Київ, майбутній журналіст. Інна Яковлева, 18 років, місто Київ, студентка Інституту журналістики Київського національного університету імені Шевченка, незаміжня, захоплення, література, філософія, політологія, спорт, життєве кредо – все в моїх руках, тому їх не можна опускати. Доброго вечора, Україно! Доброго вечора, пані Тамара, шановне журі та студія! Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб говорити про те, що наболіло. Говорити про те, що сказано вже багато, але нічого не зроблено. Сьогодні Україна є самостійна унітарна держава, котра має власні кордони, котра має виконавчу, законодавчу, судову органи влади, котра має єдине громадянство, котра має державну українську мову та власні символи. Та чому ж в нашій країні постійно відбуваються політичні трансформації, які певним чином впливають на український народ? Сьогодні ми повинні думати не про те, як змінювати владу та чи змінювати державний устрій. Сьогодні ми повинні говорити про те, що в нас існує законодавство, в нас існують закони, а проблема наша в тому, що ці закони не мають ніякої сили. Сьогодні не народ творить політику, а влада керує народом. А має бути навпаки, народ повинен керувати владою. І саме народ сьогодні зможе допомогти Україні вийти із тієї нестабільності, тієї політичної, економічної та соціальної нестабільності, яка склалася в умовах світової економічної кризи. Перш за все, це подолати ті проблеми, які у нас сьогодні створилися в банківській системі. По-друге, дайте людям місця. Тобто дайте людям належні умови праці, гарантуйте їм оплату, тобто дайте людям можливість працювати. І саме вони сьогодні врятують нашу країну, а не якісь міжнародні банки, за допомогою до яких звертаються наші політики. Сьогодні наша проблема в тому, що наша влада намагається зробити людей, використовувати людей задля того, щоб подолати економічну ситуацію, яка склалася в нашій країні. Внаслідок цього не виплачуються пенсії, не виплачуються заробітні плати і стипендії. Тому довіртеся народу, ідіть за порадою до нього. Дякую за увагу. Вадим Кравченко, Луганськ, майбутній політолог. Вадим Кравченко, 19 років, місто Луганськ, майбутній політолог, навчається у Київському національному університеті імені Шевченка, неодружений. Захоплення – музика, спорт, туризм. Життєве кредо – бачити свою мету і досягати її. Добрий вечір, шановні глядачі. Добрий вечір, Україно. Нам всім відомо, що в Україні дуже багато проблем. Існує і економічна криза, і культурна, і соціальна, і екологічна. Як на мене, існує насправді єдина причина встановлення цих криз. Як на мене, це полягає саме у політичній нестабільності. Це єдина причина, з якої виникають ті всі кризи. Зараз ми намагаємось вирішувати поступово ці кризи, таким чином варимося у цих всіх проблемах. Мені здається, нам потрібно в першу чергу подолати політичну нестабільність, те,
що те, що тримало Україну протягом всієї її історії. Яким чином ми це можемо зробити? На мою думку, треба перш за все встановлення сильної виконавчої влади, яка візьме на себе відповідальність за все, що коїться в суспільстві. Ця влада має керуватися національною ідеєю. Я розробив деякі пункти, які має взяти на озброєння ця політична влада. Такі пункти. Перше, забезпечення прав людини на свободи людини на основі права. Друге, встановлення в Україні держави європейського типу. Третє, встановлення соціально спрямованої ринкової і конкурентоспроможної економіки. Четверте, сильно політична нація. П'яте, входження України до розвинених державних структур. І, як наслідок, встановлення громадянського суспільства, яке має контролювати цю владу політичну. Джордж Бернард Шоу сказав, демократія складається з того матеріалу, з якого складаються її виборці. На мою думку, 2004 рік показав, що український народ готовий до нових якісних змін, готовий до нових умов. І зараз саме настав той час, коли ми можемо нарешті вробити політичну стабільність. Дякую за увагу. Це були 4 позиції, одна мета. Вони хочуть іншої України такої, в якій комфортно, надійно, і в якій ми можемо почуватися щасливими. Зараз я з задоволенням оголошую початок другого туру. Другий тур символічний. Другий тур про те, що влада у кожному разі тягне за собою спокуси. Вони витають над нашими можновладцями, вони їх спокушають, а зрештою потім ми всі разом спокушаємо долю. Я оголошую початок другого туру. Спокуси. А чи скоро Україна отримає кредит від МВФ? Так скоро, як, знаєте, як кажуть, коли рак на горі свисне за даної ситуації. Але будемо надіятися. А чи вірите ви у погані прикмети? Я вірю у всякі прикмети, коли я не можу нічого з ними зробити. Що вас найбільше приваблює у владі? Спокуса владою, так. Олександр Святенко, Харків. Межа бідності. Що це для вас означає? Это то, что сейчас делается в Украине. Коли, на вашу думку, настане час відправити всіх у відставку? Он уже наступив. Яким чиновником ви б не хотіли бути? Я би не хотів бути президентом. Інна Яковлева, Київ. А що найцінніше дали вам ваші батьки? Мої батьки дали мені віру в те, що я здатна зробити Україну кращою. Відсутність грошей у державі вам особисто заважає? Особисто мені ні, але народові так. Як ви досягаєте компромісу зі своїми суперниками? Я просто товаришую з ними. У мене немає суперників, у мене є тільки друзі. Вадим Кравченко, Луганськ. А чи повернуться депозити до українських банків? Вони повернуться тоді, коли якась людина так захоче. А які професії сьогодні стають зайвими? Політичні. Вони зараз явно непрофесійні.
А що вас найбільше дратує у владі? Тут просто безвідповідальність. Я спробувала збагнути сенс ваших оплесків. Справді, спокуси бувають такими, що їх не помітиш, і я пишаюсь нашими молодими людьми. Вони можуть, нехай то не посміятися, але принаймні не лякатися того, що з нами відбувається. Очевидно, це головна запорука того, що ми справимося, ми впораємося з цією ситуацією, з усіма спокусами, які нас спіткали. Я з задоволенням оголошую початок третього туру всеукраїнського проєкту «Спокуса владою. Дебати». Тарас Киричан, Олександр Святенко, Інна Яковлева, Вадим Кравченко, Микола Присяжнюк, Лілія Григорович, наші експерти. Ви мали два тури, ви на них подивилися, ви їх почули, ви відчули, чим вони дихають, яка від них енергетика, які їхні настрої, наскільки вони наполегливо спокушаються владою. Не забувайте, під час дебатів це ваші конкуренти. Ну, я не знаю, чи важливо їх не прогледіти, як майбутнє України. І важливо їх не прогледіти, як тих, хто уже хоче тримати владу в своїх руках. Чи є запитання? Безумовно. Ну, насамперед, спасибі, що ви ніколи не проглядите наше майбутнє, ваша передача, тому що воно хороше. Наше майбутнє українське хороше, Україна має майбутнє, бо я дякую всім вам. Дякую. А запитань у мене буде кілька, я думаю, ми з колегою визначимось, принаймні я маю уже до двох з вас запитання. Шановний Тарасе, ви сказали, що треба обов'язково обмежити владу президента, а на кого ви країну залишите? Я в цьому парламенті, дозвольте висловити запитання. Понад 300 людей в парламенті, а 100 мільярдерів Європи, 25 в Україні – це ті, які стали олігархами, їхня свита і обслуга. Вас не дивує те, що вони сказали, що є протистояння між так званою більшістю і так званою опозицією? І з огляду на те, Україна сьогодні не має чесної політики. Рейдерство, підступ, підкуп – це принесено у політику в парламент. Вони готові сьогодні розділитися завдяки вам, якщо ви так хочете, на дві команди. Одні беруть білі майки, другі – сині. І будуть ганяти м'яча. Але Україні тому немає чесної політики, тому що з Києва донизу по вертикалі нечесні методи, які приніс цей парламент. Тому, друзі мої, на кого ви Україну залишите, якщо ви хочете цьому парламенту та ще й дати більше повноважень, в такому разі Україна буде схожа на латиноамериканську державу. Дякую, пані Лілія. Ви зрозуміли запитання? Дякую гарно за запитання. Дозвольте, будь ласка, сказати, що те, що ви зараз висловили, це те, що я не міг ставити в свої дві хвилини промову, так? Я абсолютно погоджуюся з вами. Але ви, мабуть, не звернули увагу на те, на чому я ще більше наголошував – на зміні виборчої системи. Це суттєво. Я пропонував змінити дану наявну виборчу систему на преференційну з відкритими списками, щоб люди вже знали, що за цю людину варто голосувати, а за цю людину не варто голосувати. Входить вона до тієї партії чи Тарас, не входить? А виборця міняти варто? А якщо він знову захоче гречку або тисячу? Ну, знаєте, а якщо виборець знову повірить, що жито дозріває за два тижні, професійна армія робиться за рік і всі будуть вічно молодими? А це мій останній пункт моєї промови, тому що людина має зрозуміти, що та тисяча, яку ми отримуємо на виборах, через місяць після приходу до влади тієї влади, яку ми вибрали, вона її з'їсть інфляція або ще щось її з'їсть. Розумієте, має бути побудоване громадянське суспільство, ефективне. Має бути змінена виборча система. І тоді ми зможемо змусити політиків бути відповідальними за свої вчинки. І такий парламент, котрий боїться виборця, котрий підзвітний виборцю, він уже зможе ефективно працювати. І я думаю, що тоді саме, дозволь, будь ласка, я закінчу. І я думаю, що саме тоді уряд, сформований парламентом, або тією більшістю, яка є в парламенті, так, він зможе провадити лінію ефективно. Принаймні будуть виконуватися ті передвиборчі обіцянки, які дає найпопулярніша в країні політична сила. Ви не передумаєте йти в парламент, який буде боятися народу? Не передумаю. Вадим, прошу. З вашого дозволу, пані Лілія, я задам питання Тарасу. Мені цікаво просто, ти вважаєш обмеження прав президента
Це піде на користь кому? Прем'єр-міністру чи парламенту? Знову ж таки, я мусив коротко все викласти. Обмеження прав президента мається на увазі, що за президентом залишається право звертатися до Конституційного суду у разі неконституційних рішень уряду і розпускати парламент. Президент має залишатися гарантом Конституції. Хто має брати відповідальність за те, прем'єр-міністру, що... Прем'єр-міністру. Тобто уряду, ти вважаєш, що німецька модель повинна в нас... Абсолютно, тому що народ обирає той парламент, котрий є, так? Парламент має якусь там більшість або коаліція має якусь програму. Відповідно, ніхто не буде заважати урядові виконувати ту програму. Все чітко, це ідеальна модель. Народ України должен контролювати власть. І власть повинна відчитуватися народу України. І тільки народу. Це висновок. Це висновок. Звичайно, я вважаю, що мені подобається позиція пана Тараса. Особливо, що стосується місцевого самоврядування і все-таки відповідальність і права громади. Тому що за певний період минулого століття так система передбачала те, що місцева громада практично не думала за себе і не відповідала за свої дії. І на сьогоднішній день ми маємо цю ситуацію. Але не треба ідеалізувати ситуацію, що сьогодні ми змінимо політичну еліту на іншу і все піде так, як нам хочеться. Все-таки трансформація від одної системи до іншої, вона завжди проходить болісно. Звичайно, ми зробили достатньо багато помилок. Але я згідний з паною Інною, що сьогодні достатньо існує законів в цей перехідний період. Але відповідальності і контроль за виконанням сьогодні достатньо низький. І я все-таки хотів дати запитання пані Інні. А що ви вважаєте необхідно зробити, щоб все-таки контроль і відповідальність за виконання законів була дієвою? Я вважаю, що перш за все необхідно зробити не такою корумпованою нашу владу. Коли до влади будуть приходити люди не за кольором прапора, тобто не за кумівством та не друг з другом, товариш з товаришем, а коли до влади будуть приходити люди, які будуть розуміти, чому вони тут стоять, і розуміти, що саме вони прийшли, тому що саме вони можуть змінити щось. І коли вони будуть усвідомлювати те, що є закон, так як Біблія, і я повинен сповідувати той закон. І якщо я переступлю через цей закон, це буде великий гріх. Але люди повинні бути з народу, а не ті мільйонери, мільярдери, які зараз знаходяться при владі у Верховній Раді. Але мільйонери і мільярдери, ми самі з вами всі голосували за те, що в Україні повинні бути ринкові відносини. А вони якраз передбачають і накопичення капіталу. Сьогодні ми можемо говорити, який він був. Дикий, цивілізований, стрімкий, неефективний. Але ми, як народ, ми голосували і за депутатів, які прийняли і Конституцію, і потім з вами все вибирали депутатів і парламенти. Ми так голосували в 2004 году, і ми бачимо, що ми отримали. Ми абсолютно, вибачте, за нову виборчу систему, ми абсолютно не знаємо, за кого ми голосуємо. Ми голосуємо за партію, а потім очі круглими просто стоять від того, що ми бачимо. Так, а як ви вважаєте, все-таки, що повинно бути? Відкриті списки або мажоритарна система? Ні, я вважаю, що мають бути відкриті списки. На місцях можливо впровадити мажоритарну систему, тому що на місцях це дуже важливо. А чому ви вважаєте, що відкриті списки, а не мажоритарка? Ви вважаєте, що політичні сили сьогодні відіграють важливу роль у будівництві нашої держави? Зараз є 5 чоловік, які, грубо говоря, правлять країною, но это должны быть люди, которых знают на местах, которым доверяют, которым народ доверяет свою власть. И если этот человек в Верховной Раде не будет представлять интересы народа, народ его должен снять і поставити туди нового. Дозвольте, будь ласка, вибачте, що я вас переб'ю, хотів доповнити. Я перепрошую, Тарасе, я боюся, що Вадима до Луганська пустили. Давай свою точку зору. Я хотів би просто заперечити Олександру. Насправді влада, вона будь-кому вигідна, хоч комусь, але вигідна. Як правило, в державі влада вигідна великому бізнесу. От Олександр казав, що 5 чоловік контролює. Я думаю, він мав на увазі якраз великих бізнесменів. Бізнесу важливо те, щоб в нього була стабільний прибуток.
Тому бізнесу не важливо насправді, яка влада буде, чи там патріотична, чи національна. А що важливо народу України? А хто вирішує? Хто буде безпокоїтися о народі України? А хто ви? Ви безпокоїтеся бізнесі. Хто буде безпокоїтися о народі України? Я не безпокоюся о бізнесі. Насправді великий бізнес, він контролює цю владу, і тому єдина зараз, як на мою думку, проблема — це те, щоб партії, ті сили, які справді зацікавлені у захисті народу, вони змогли також зацікавити великий бізнес. Тобто великий бізнес зараз боїться, що він втратить свій капітал. Тому вони його і так потеряють при нинішній власті. Добре. Ви якось конкретніше кажіть, що ми не від того, аби працювали ринкові умови, аби відбувалось накопичення капіталу. Але ви скажіть їм, нехай все це відбувається не в парламенті, на мою думку, і не всередині влади. Це головне. Яким чином повинна прийти ті сили, дійсно, які прагнуть розвитку України? Вони повинні в першу чергу спиратися на малий і середній бізнес. Це основа якраз то розвитку громадянського суспільства. Не можу з цими вами не погодитися. Дорогі мої, сьогодні так прикро. Я власне той депутат, який за конституцію голосував, і хочу сказати, що ідей на розбіжності були більші, але ми конституцію прийняли, бо ми були відповідальні перед виборцями, була мажоритарка, але почав підніматися, почалось накопичення капіталу, почали купляти місця в округах. Кажуть, давайте на списки. Пішли на закриті списки завдяки Сан Санычу, Морозу і Медведчуку. Купляють місця в списках. Нова якість повинна народитися в суспільстві. Суспільство, яке виросло на кажуть по щучому велінню, далі буде комунізм, далі суспільство не повинно погодитися з тим, що ті, що з нас дерли 10 шкір, мають скинути нам якісь крихти зі столу. Якщо суспільство з цим погодиться, то ми будемо схожі на латиноамериканський варіант. Молоді якщо політики, не погодиться, прошу, буде дозвольте, європейський. Прошу. Правильно. Отже, виразником національних інтересів є його величність середній клас. Це і дрібний середній бізнес, і науковці, абсолютно, і правники. Тобто весь народ, а олігархи і бомжі не є виразником національних інтересів. Але проблема в тому, що вони зараз, олігархи якраз зараз контролюють політичну ситуацію України. Весь великий, всі великі олігархи безпокоїться о народі України. Яким образом? Вони безпокоїться тільки о бізнесі. Дозвольте, будь ласка, справа не в тому, хто піклується, хто не піклується, а то, що ми можемо щось зробити проти цього. Ми можемо розвивати той же середній клас. Ми можемо як? Ми можемо вплинути на владу, щоб відповідні рішення були. Яким чином ми можемо вплинути на владу? Це є громадська ініціатива. Розумієте, це має бути громадянське суспільство. Один у нас, дозвольте один нюанс. Один приклад просто. Один приклад. В Україні на даний момент зареєстровано 2800 недержавних громадських організацій. В Польщі цей показник 100 разів більший. В Росії цей показник 100 разів більший. Та скажіть мені, на одну організацію 16,5 тисяч чоловік. Насправді, хто заважає людям створювати ці організації? Я можу пояснити. Насправді, чому, яким способом можуть існувати громадські організації? Їм потрібно фінансування. Моє рішення у Польщі зараз прийнято. Я маю на це відповідь. В Польщі зараз прийнято закон, згідно якого будь-який підприємець може 1% від свого податку на підприємницьку діяльність перераховувати на кошти якоїсь певної місцевої громадської організації. За рахунок цього вони можуть жити. До того ж, є дуже велика кількість. Як повлияють ці організації на систему? Я дуже прошу, молоді політики, я хочу вам нагадати тему сьогоднішньої програми. І я роблю це не випадково. Якщо ми вважаємо, що зараз що з нами відбувається не так, мені видається, це є системна проблема. Щось не так ми реорганізували, конституційно реформували, щось не те ми прописали. Я не знаю, чому молоді політики сьогодні якимось чином розпорошуються, бо їм хочеться сказати про все. Але перед тим, як вони приходили до нас сюди на відбіркові тури, у них була чітко розділена позиція. Хтось за парламентсько-президентську республіку, хтось за президентсько-парламентську, хтось за скасування, як, наприклад, Олександр Святенко, інституту президента. І це позиція комуністів, я так розумію. Сьогодні ви знову розпорошуєтесь. Давайте триматись до того, чи ми змінюємо формат влади, чи ми робимо тут знову конституційну реформу, чи ми чекаємо, поки визріє суспільство. А я за історію України не знаю іншого результату визрівання суспільства, як за кілька революцій, які ми мали в державі, так? Інших результатів я не знаю. Тому, Іно, Олександра, ви багато мовчите, я боюся, час спливає. Я хочу чути вашу позицію, і я хочу чути, ви згоджуєтесь чекати, поки визріє суспільство, ви згоджуєтесь, поки
там одумається влада олігархи, чи щось необхідно пропонувати нашій владі негайно? Ми предлагаємо на даному постійно. Іна. Дякую. Я переконана в тому, і я ще раз, можливо, повторюся, що сьогодні не потрібно змінювати законодавство. Сьогодні потрібно змінювати людей. Адже ж сказано, що не добра політика робить добрих людей, а моральні люди роблять добру політику. Тому сьогодні до влади повинні прийти ті люди, які будуть діяти згідно з законом. І скільки б законів нових ми не укладали, як би ми їх не переписували, поки у владі не з'являться моральні, чесні люди, які будуть служити на благо державі, ці закони все ж таки будуть непотрібні. Іна, як ти думаєш, коли вони у нас з'являться? Коли ми з вами станемо чесними і порядними? Можна я задам запитання, яке, здається, відповідає на все? Щоб дуже довго не мучитись, у нас хтось пропонує всіх одразу вже і сьогодні розмитати всю державу. У нас будуть в кінці року президентські вибори. Як ви гадаєте, чому ми повинні сьогодні вибирати між тим, що Україні краще? Газові принцеси чи газові барони? Давайте ми ці два картелі пошлемо подалі. Згадаємо наше махновське, українське. Ігноруй синіх, поки не побіліють. Ігноруй білих, поки не посиніють. І Україна очиститься від двох картелів. І нарешті середній клас, громадянське суспільство розблокує собі дорогу до влади. Або чому не кризовий вихід? Або, пані Лілі, давайте думати не реакційно, а просто глибше вдуматися, просто щоб суспільство було освічене, щоб суспільство цікавилося цим, глибше цікавилося проблемами, щоб воно думало і тоді вже робило висновки. Бо просто так реакційно діяти, це, на мою думку, теж трошки поспішний. Я хотів би задати питання до пана Олександра. Почому? Тому що ми можемо зараз увести нашу дискусію в демагогію и оранжевые представления. А сегодня мы, когда поменяли строй, мы с вами набрали смелости сказать нашим родителям, дедушкам нашим, что то, что они строили, это было все неправильно. Как бы мы сейчас снова не сделали эту ошибку. И нам сегодня нужно фундаментально отстроить власть. Мы говорим сегодня на нашей встрече, что для нас нужно, для нашего народа, для нашего менталитета и для нашей многонациональной страны и для нашей обширной территории. Спасибо Какая большое. Власть сегодня самая будет эффективная? Спасибо большое, очень хороший вопрос. Я бы хотел ответить на ваш вопрос так. Власть будет тогда эффективна, когда она будет законодательная и исполнительная. То есть, а то, что мы видим сейчас, у нас есть власть законодательная, исполнительная и судебная, но они между собой никак не подвязаны, они не подотчетны народу. Они делают, что хотят сегодня. То есть должна быть четко законодательная и исполнительная власть, которая будет подотчетна народу Украины, всему народу Украины. Неважно, где он проживает, на западе, на востоке, на юге, на севере. Но это должна быть та система власти, которая будет подотчетна народу Украины. Александр, вы знаете, я хотел бы, чтобы вы між собою, и мы с вами зрозуміли, що нам необхідно розпочати кроки. Правильно чи ні? Сьогодні ми з вами маємо президентську вертикаль, це по обласним, державним і районним адміністраціям. Ми бачимо, чому це привело. Сьогодні маємо судову гілку влади. Ми бачимо, теж взятки. Сьогодні маємо парламентсько-прем'єрську гілку влади. Так чи ні? Которая теж між собою не ладить. Теж між собою не ладить. Тобто сьогодні необхідно завершити розпочату реформу Конституції. І ми повинні з вами сьогодні вирішити, а що, враховуючи фінансово-економічний кризис, враховуючи нинішню ситуацію, що більш всього ефективно буде для нашої країни? Ефективно. Чи президентська влада, президентська республіка, тоді ми повертаємося назад, чи парламентсько-президентська, і потім ми посилюємо прем'єра і цю вертикаль посилюємо, і потім... А наскільки ви всі вважаєте, що нам необхідно посилити і дати відповідальність місцевим органам влади? Дякую, пане Миколо. Чи спроможне сьогодні суспільство це зробити? Наша програма добігає таки до кінця. Так. Я хочу, щоб по черзі Тарас, Олександр, Інна, Вадим своє бачення формату держави окресліть його. Дозвольте, будь ласка, виконавча влада – це та влада, котра бачить все. Тому що вона стикається з реальними випадками. Тому я вважаю, я вже повторюся, але я вважаю, що парламентсько-президентський формат, він є найефективнішим за хорошої виборчої системи.
І водночас має бути надана якась лібералізація у сфері самоврядування, тому що влада на місцях має отримати хоч якісь повноваження для того, щоб вони краще бачать. Вибачте, та дозвольте один, будь ласка, приклад короткий. У медичній сфері мій батько лікар. Я знаю, що 60% усього фінансування віддається на найвищі щаблі. Це академії наук, дослідні інститути. 30% на обласні якісь, так? І 10% всього дається на районні лікарні. Та вибачте, будь ласка, ніхто із Києва не піде в ту районну лікарню, де працює мій батько і ще багато лікарів за той мізер. Має бути реальне бачення ситуації. А хто його може бачити? Влада на місцях лише. Тарасе, чітко скажи, формат влади, ти за парламентсько-президентську? За парламентсько-президентську, так. Так, далі. Я би хотів сказати... Я би хотів фактично ти за те, що ми сьогодні маємо. Я би хотів сказати, прежде всього, що найкращий варіант – це буде парламентська республіка, тобто чітка законодавча влада, чітка виконавча влада і чітка влада на місцях. Тому що ми зараз бачимо, дійсно, що чому це в Києві вирішують, як в Харкові, допустим, будувати метро, або які дороги ремонтувати. Я думаю, що ми на місцях справимося з цією задачею краще, ніж в Києві. Дякую большое. Олександр, ти за парламентську республіку? За парламентську республіку. Так. Інна Яковлєва. Що ж до мене, то я не можу не погодитися з моїм колегою Тарасом. І я вважаю, що сьогодні в Україні є і Україні потрібна лише парламентсько-президентська республіка. Адже в Україні, як я вже казала, є закони, в Україні є влада. В Україні навіть є політики, які можуть служити відверто та справедливо українському народові. Просто міняти владу потрібно, починаючи не з верхів'я, не в порядку імпічмента президента, а починати з низів, тобто з тих самих районних, міських, обласних центрів, а тоді далі вже рухатися вгору. Спочатку треба змінити владу там, на низах, адже саме від них йде влада до гори, тому що сьогодні не гора керує ними, а вони керують горою. Дякую за увагу. Я вважаю, нам потрібна сильна президентська влада. Чому? Через те, що які в нас є традиції парламентаризму? У нас немає ніяких традицій парламентаризму. Далі, загальна відповідальність – це безвідповідальність. Потрібна одна людина, яка візьме на себе повністю відповідальність. Потім наступні вибори прийдуть, виборці оцінять роботу і або оберуть знову, або оберуть наступного. Це демократія, це те, що ми хочемо. Тому моя позиція – нам потрібна сильна виконавча влада, яка має керуватись на демократичних принципах, що унеможливлює утворення авторитаризму. Пані Лілю, я хочу сказати, що у вас залишилося часу перед тим, як ми маємо підбивати підсумки, або поставити запитання і не отримати від них відповідь, або дуже коротко, бліц-запитання, аби вони швиденько, буквально по слову відповіли. Дорогі мої, ми живемо з вами в епоху інформаційного суспільства. Питаюся всіх, ви свідомі, що Україна сьогодні стала плацдармом інформаційної атаки? Так. Україна сьогодні на 150-му місці в світі, а була 8-ї. Ми все це знаємо, мій друже. У вас гасло, якщо не я, то хто? Це гасло В'ячеслава Чорновола. Ні, це гасло Жанни Д'Арк. Це дуже добре, але це гасло політика В'ячеслава Чорновола. Я хотіла б запитати, чому є незалежна Україна, в якій ви сьогодні молодий політик? Тому що був Чорновіл, тому що були хлопці під Крутами, чи тому що був Павлик Морозов, вже голові Каганович? Лучше б незалежна Україна була в составі місті з Росією і Білорусією. А хай Бог милий. А то горе чисто. Ну, це вже не тема нашої розмови. Так, у вас є бліц-запитання і бліц-відповідь. Які би не були сильні ЗМІ, яка би не була сильна інформаційна атака, та якщо є освічене, досвідчене вже, знаєте, таким хорошим життєвим досвідом суспільство, як громадянське, котре вміє аналізувати, вибирати потрібну інформацію з цього і діяти, ніколи там інформаційна атака не буде мати успіху. Ми ще не маємо цього суспільства, тому що ми починаємо його розвивати. Починаємо його розвивати і все. Звичайно. Дуже дякую всім. Я сподіваюся, з фокусу владу сьогодні, принаймні ці три тури, не були інформаційною атакою. Я дуже на це покладаюся, оскільки я вас спокушаю владою, а Україну спокушаю вами, як гідними молодими людьми, які небайдужі, як на мене видається, які прекрасні. Тому я оголошую рекламну паузу, а наші арбітри мають за цей час визначити лідера нашого змагання. Реклама. У нас хвилинка 40 реклами, тому зараз під це...
Ні, тільки лідера. І після реклами у нас буде 5 хвилин по частинці, тільки вони вже не говорять. Ви вже стоїте і переживаєте. Костя, не виходь сюди, не виходь. Радьтеся, щоб ви лідера визначили. Чи ви вже маєте? Ох, хитренькі ви. Вам доведеться лідера обов'язково. Владою на першому всеукраїнський телевізійний проєкт, у якому ми прагнемо зробити неможливе. Ми прагнемо побачити майбутнє України. А зараз, я думаю, наші експерти зробили все від них залежне і можливе. І ми хочемо почути, чи знайшли ви ім'я лідера, чи знайшли ви консолідоване рішення. З вашого дозволу почну я. Ви знаєте, знову ж таки повторюсь. Люди добрі, хто дивиться нас і потерпає від слова «криза», не переживайте, в Україні прекрасне майбутнє. Перед нами стоїть оцей унікальний юначий максималізм. Що вони хочуть? Жити так, як кажуть. І казати так, як живуть. Я би дуже побажала всім вам зберегти оцю якість на все життя. Бо в Європі так, як сказав політик, так і вчинив. І інакше бути не може. Ви знаєте, я, наприклад, особисто, правда, ми радилися з моїм колегою, і я зараз почну говорити нашу спільну думку, але особисто я схиляю перед кожним з вас голову. Вадиме, Луганськ, спасибі тобі за українську мову. Інночка. І не тільки за українську мову, але за щиру українську державницьку позицію. Інна, ти наймолодша, ти дуже моральна, прекрасна. Саме таких нам і треба. Я би дуже побажала, щоб молоде покоління українських комуністів любило Україну більше, ніж Росію. І цим почало відрізнятися від отців і дідів своїх. І Білорусію. Але все ж таки... Це називається... Уви. І стосовно Тараса, ви знаєте, очевидно, ми... Не тому тільки, що він був перший, а тому, що він зачепив багато пластів, за які нам хотілося з ним подискутувати. Ви знаєте, Тарас має уже хватку. Мені би дуже хотілося побажати Тарасові, щоб всі ці спокуси тебе спокушали, але ти їм ніколи не піддався. Бо оце вміння взяти справу, посідлати і повести її в тебе, я помітила з моїм колегою найбільше, тому що маєш такий, знаєш, твердий характер. І з огляду на те, ми порадилися, ви всі прекрасні, але ми мусимо назвати першого. І все ж таки наша така консенсусна думка, що це є Тарас. Тарас Киричан, місто Виноградів, Закарпаття, перекладач японської та англійської мови. І я хочу, пане Микола... Да, я дякую всім за участь. Я з великим задоволенням спілкувався, ще більше переконаний в тому, що в Україні є майбутнє. І якщо ми, нашого віку політики, десь в якійсь мірі сказали своїм батькам, що були помилки великі, але це наша помилка. І сьогодні ми переконані в тому, що в майбутньому нашому поколінні ми помилок не робимо, тому що ви достойна заміна. І ми з задоволенням чекаємо вас в великій політиці. І ми обов'язково прийдемо. Я ще більш переконаний в тому, що ви, як українці, як українська нація, ми є розумна нація, і ми завжди шукаємо опору під своїми ногами. І ми впевнені і надіємося тільки на себе. І я переконаний, що цілісність, єдність і цілеспрямованість нашої держави, вона буде підтверджена вашими кроками. Я задоволений вашою позицією і Тараса, задоволений позицією Олександра, тому що в нас в суспільстві повинна бути дискусія, повинно бути порозуміння.
І, звичайно, ми не маємо права відгороджуватись від сусідів чи західних, чи східних. А оскільки наша країна і ми практична нація, ми зобов'язані використати свій позитив і територіальний, і сьогодні, і політичний. Я з великим задоволенням спілкувався з Іною і оцінюю її позицію, тому що наша українська душа, вона м'яка, мелодична, вразлива. І ми, українці, можемо довго терпіти, але ми завжди знаходили вихід з ситуації. Дякую. Я змушена на словах про душу і про вихід з тієї ситуації, з якою ми зіткнулися, побажати всім щастя. І наприкінці нашої програми я хочу сказати, ми підготували такий коротенький анонс, і там ми написали: з вівторка, 10 березня, вам не доведеться боротися зі сном. Спокуса владою на першому буде о 20:00. Це на крок ближче до майбутнього України. Зустрінемося 10 березня, це буде вівторок, о 20:00. Щастя всім!